30 років тому розпочав свою роботу дошкільний навчальний заклад номер 4 «Маріте» компенсуючого санаторного типу. У святковій залі у п'ятницю зібралися гості, щоб привітати колектив «Маріте» з їх ювілеєм. 30 років славного шляху, невтомної роботи, творчості, винахідливості, радості, випробувань і процвітань. Святкову програму розпочали з відеопрезентації. Після короткого екскурсу сторінками історії до уваги гостей виступи дошкільнят. Яскрава, насичена святкова програма, сповнена традиціями, злагоджена робота колективу та вихованців. Так повелося, що у свій день народження садочок «Маріте» щороку, починаючи з 1995-го, приймає високоповажних гостей з посольства Латвії. 30-річний ювілей не став винятком. Привітали делегацію латвійським танцем, після чого приймали вітання від посла. Перший раз вже у вас, і як міський голова, завжди дуже вражений виступами дітей. Дуже добре розумію, яка енергія, яка робота потрібна, щоб зробити цей концерт. Тому дуже вдячний вам, також вам, цьому колективу. Ви знаєте, коли відбулася ця жахлива трагедія в Чорнобилі, більше ніж 30 років тому, Латвія, ми, як сьогодні, прийшли до допомоги. І я дуже пишаюсь і радий, що ми будували цей садочок. Багато латвійців брали участь.
також в рятуванні людей. Зокрема, наш колишній президент Латвії Валдіс Атлерс, який був тут 3 роки тому, в Києві брав участь в конференції, присвяченій 30-річчю цієї трагедії, він багато розповідав. І ця трагедія частково також об'єднала нас. Тому я радий, що цей маленький острівець, який існує тут, він продовжує працювати. Я згоден з міською головою, що ви зберігаєте традиції. Я дуже радий, що сьогодні це триває не тільки співпраця між посольством та садочком, а також відкриваємо нові напрямки через співпрацю з міста Майстрополе. І я дуже сподіваюся, також певний, що також ці відносини будуть продовжуватися. Але ми з боку посольства також будемо до вас приїжджати і завжди будемо вас підтримувати. Привітав колектив садочку і міський голова. За його словами, святковий концерт подарував йому масу приємних вражень. День народження – чудове свято, шикарне свято. І ми сьогодні відчуваємо це свято в своїх душах, в тій емоції, в тій енергетиці, яка взагалі в цьому дитячому садку є. Я не уявляю, скільки треба було вкласти діточок цим, те, що ви все зробили, навіть ці солодощі, які висять прямо стелі. Я вам дякую, низько вклонююсь. І ваші ясові. Дуже класно, що ви зберігаєте традиції латвійські. Маріте, сонечко, і справжнє сонечко. Відчувається, незважаючи на ту погоду, яка останні 2 дні за вікном, здавалося, що ось-ось весна, воно знову задуло, ще там сніжок обіцяють, але тут сонечко. Тут є сонечко і ці традиції, ну, мабуть, не лише тому, що ми такі гарні, тому що нас підтримує і посольство Латвії, і наші друзі з Краунки, взагалі Латвійська Республіка. Їм давайте подякуємо. Юрію Субойкасу, але і ваша заслуга в цьому є. Зберігайте ці традиції, це класно. Нам декілька років назад трошки змінили географію. Ми завжди казали Прибалтика. Балтика. Але приїхали архітектори з Європи, сказали, у вас ж є частина Євросоюзу в Славутичі. Талін, Литва, Вільнюс, Рига. Це все Євросоюз. Ви в Європі. Я вас вітаю. Тих, хто прагне розвиватись, хто прагне нашим дітям давати якомога більше. А в цьому головне завдання – дати дітям якомога більше, щоб вони були конкурентні, щоб вони розвивались. І саме в такому віці закладається те основне, те зерно, з якого потім проростає справжня особистість. Невеличкий подарунок від мера, інтерактивна дошка. Я вас вітаю з святом. Традиційно колектив відмітили подяками від міського голови, управління освіти та профспілки освітян. Закладу розвиватися, примножувати свої здобутки, а кожному із вас, кожному працівнику, батькам, кожній дитинці міцного здоров'я, безмежного щастя і прихильності долі. Побажати вам теж натхнення, творчості, процвітання. Дружба.
дружба з Латвією садочка Маріте не обмежується візитами посла. Колектив садочку товаришує з колегами з міста Айскраукля, які також прибули на свято. Ми теж дуже-дуже раді, що ми познайомилися з вами, що Оксана літом до нас приїхала, ми з нею подружились, і що ми, наш мер дав можливість нам сюди приїхати. И вы знаете, после вот этой позитивной энергии забылось и все тяготы дороги, и неприятные таможенные переезды. Но мы привезли конфеты, которые производятся как раз у нас в Айскраукле. Ну, что лучше мы можем подарить, как только сладости всем. Подякували за роботу колективу і батьки. Представники батьківської громади вручили необхідний садочку подарунок – миючий пилосос, щоб легше було підтримувати чистоту та затишок. Долучився до привітань Славутицький міський методичний центр. Колектив Маріте в свою чергу подякував Наталії Важко, яка очолює садок і є мудрим керівником, роботу якого високо оцінюють як колектив, так і батьки. Наталія Іванівна – людина, яка діє за принципом «запропонував – роби, зробив, відповідай». Вона постійно щось хоче вивчати, вдосконалювати і впроваджувати. І нас дуже ефективно спонукає до цього. Ми дуже шануємо нашого керівника і дуже вдячні вам за те, що ми кожного дня відчуваємо повагу до кожного працівника закладу з вашого боку, за те, що ви даєте нам право на власну думку, навіть тоді, коли вона розходиться, інколи з вашою. Це дуже цінно для нас. Ми шануємо і поважаємо ваш авторитет. Нам дуже приємно працювати під вашим, ну не крилом, началом. І оці квіти ми би хотіли вам вручити від імені всього колективу. Привітати! Дахом нашого садочка. За те, що не поклали. Я дуже пишаю своїм колективом. Колективом педагогічним, колективом дітей, колективом батьків, помічників вихователів. Це дійсно на сьогодні дуже творчий колектив, який під силу будь-які завдання. І я вам всім бажаю мирного неба. Я бажаю, щоб у ваших сім'ях був достаток. Я бажаю, щоб всі рідні, близькі були здорові. Ну, я надіюсь, що, мабуть, ще не перший ювілей ми з вами відсвятуємо. Наприкінці заходу фото на згадку. Бажаємо колективу садочку здоров'я, благополуччя, любові від дітей, поваги від батьків та довгих років процвітання. Утро цього дня, небо – це...